І на Піренеях переполох. Вся Іспанія шукає багатія, а той про своє щастя ні сном, ні духом. Невідомий або невідома, ніхто достеменно не знає, придбали переможний лотерейний білет у місті Ла-Коруня на півночі країни і залишили його у тому таки торговому центрі. Ціна питання не впадіть, тільки 4 мільйони і 700 тисяч євро. Білет знайшов керівник лотерейного офісу і передав його меру. Тепер можновладці натхненно шукають мультимільйонера. Щоправда, попередили, всіх потенційних претендентів ледь не рентгеном просвітять.